Українські спортсмени залишилися без держфінансування. Напередодні Олімпійських ігор 2020 у Токіо та у самому розпалі боротьби за путівки на міжнародні змагання держава припинила фінансувати діяльність спортивних федерацій регбі, хокею, баскетболу, боксу та легкої атлетики. Президенти цих федерацій звернулися до Володимира Зеленського, аби держава виконала зобов'язання з фінансування спортсменів. У федераціях також відзначили, що вже зараз є заборгованість за послуги, надані протягом 2019 року.